включились в цю справу, почали ми з Ірпеня. Що відбувалося по Бучі і хто що може засвідчити? Держава визнала їх захисниками, а не просто хлопцями, які вийшли з хати. Це фірма «Агробудпостач» по вулиці Яблинська у Бучі. На цьому місці 2,5 роки тому російські окупанти розстріляли 8 чоловіків, які стали на захист рідного міста. До будівлі сходяться родини, які дотепер не були визнані державою як родичі загиблих захисників. Проте цього разу вони нарешті дочекалися офіційного статусу. Це, зокрема, стало можливим завдяки зусиллям громадської організації «Об'єднання родин захисників Прирпіння». Руденко, Олена, Олександр, Катерина. І все. Да. Дякую. Так і вам дякую за сина. Я поруч, я ніде з вас, не кинуся більше. Все. Отримала документ дружина загиблого добровольця Анатолія Прихідько. Він мешкав у Бучі з 2014 року. На початку повномасштабного вторгнення Анатолій записався до місцевої територіальної оборони по вулиці Яблинська, бо хотів захистити свою родину. За це бучанець віддав своє життя 4 березня. Він став одним з тих чоловіків, яких піддали тортурам та розстріляли російські окупанти. Для початку, мабуть, приємно хоча б те, що держава визнала їх захисниками, а не просто хлопцями, які вийшли з хати. Офіційно визнали захисником Віталія Фосюка. Він загинув 27 лютого 2022 року у Бучі під час виконання бойового завдання. Чоловік був розвідником-коригувальником. За день до повномасштабної війни йому принесли повістку. І 24 лютого він вирушив на службу, а дружину з сином попросив виїхати. Втім, після його загибелі бучанський військомат відмовився визнати його військовим. Дружина говорить, продовж 2 років зверталася до різних державних установ, у тому числі до суду та Генеральної прокуратури. Однак допомоги від них не отримала. І я тільки щиро вдячна людям, Олександру, Танюші, я не знаю. Я їм дуже велике щиро вдячна, тому що завдяки їм те, що я боролася за 2,5 роки, мені вдалося хоча б добитися це за буквально, мабуть, і місяця не пройшло, як в мене все швидко пішло. А ще статус члена родини загиблого захисника отримали матері жителів Бучі – Ігоря Дідківського та Юрія Єрмолаєва. Під час вторгнення ворожих військ вони стали на захист своєї країни та були вбитими російськими окупантами. Зі слів очевидців, хлопці, які з ним воювали, він пішов, знищив ворожу одиницю. А потім вже після всього цього ми як звернулися у воєнкомат, сказали, він не числиться тут і все. Він тоді приїхав з тою зброєю до мене в Кичеєво, я там була в дочки. І він так, мені честь загинув. Ну я тоді кажу, ну хай Господь тебе благословить. Молися, кажу, сину, молися до Бога, бо 90-й псалом каже, спасешся ти і дім твій. І, Боже, і пішов він. Ну, слава Богу, що завдяки таким людям, як ви, правда восторжествувала. Допомогти родинам мали представники Бучанської міської ради, які свого часу публічно брали на себе відповідальність за вирішення цього питання. Проте вони не змогли нічого зробити без втручання громадського об'єднання, говорить місцева депутатка Катерина Українцева. Ми маємо подякувати. Я не знаю, там в більшості, але в більшості в нас допоміг нам Олег Мовчан, перебуваючи на секундочку, перебуваючи на передовій. Знайшов там нотаріуса і Бронсон, да? Так само. Тобто шукали, коли вони між службою, між лікуванням знайшли оцей час для того, щоб засвідчити. Оце їм, от без них би точно нічого не вийшло. Голова громадської організації «Об'єднання родин захисників Прирпіння» Тетяна Близнюк – одна із перших в Україні отримала статус родини загиблого захисника по добровольцям. Її чоловік Олександр Литкін – каштан, стояв на захисті Ірпеня на відомому блокпосту «Жираф». Отримати документ жінці вдалося через Міністерство ветеранів. Після цього вона взялася допомагати іншим родинам разом із захисником Ірпеня Олександром Сухарєвим. Родини, так як і
в інших містах України дуже багато водять за ніс і ставлять перед фактом, що родини мають шукати свідки самі. Скажу, відштовхуюсь від власного досвіду, це неможливо від слова взагалі. Але завдяки Сухареву Олександру, він так як теж захисник Ірпіня, був на блокпосту «Жирафа», плюс побратими з каравана, з Бучі. І ми спільно з ним включили цю справу, почали ми з Ірпіня. І закінчили, ну ще не закінчили, у нас ще є справи, які ми закінчуємо. Але вже добрались до Бучі. Наразі родини загиблих захисників отримали від громадської організації алгоритм подальших дій. Вони мають подати отримані документи до управління праці та соціального захисту населення, пенсійного фонду та міської ради. Після цього матимуть право на отримання грошової допомоги від держави. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі. Спеціально для «Медіапогляд».